Російські загарбники вперше використали свої авіабомби ФАБ-3000 на території України. Есть и определенные технические особенности использования этой авиабомбы. Росіяни вже заявили, що планують запустити масове виробництво цих бомб. Така плануюча авіабомба має великі проблеми з точністю. У чому особливість ФАБ-3000, сьогодні розберемося. Російські війська вперше запустили нову бомбу ФАБ-3000 з уніфікованим модулем планування та коригування для удару по українських позиціях. Это планирующая, как это, некерованная ракета, которую по информации, опять же, российских пабликов, у нас я еще не видел на подтверждение, использовалась на Харьковском направлении. Російські пабліки широко розповсюдили кадри першого в історії удару ФАБ-3000 М-54 по українським пунктам дислокації у Липцях Харківської області 20 червня. Вони повідомили, що бомба завдала суттєвих руйнувань, хоча вона впала за 10 метрів від цілі. Точнее, это авиабомба, если быть до конца точным. Это она поэтому и 3000 в номенклатуре, потому что боевая часть это примерно 3000 килограмм, 3 тонны. Это действительно тяжелое вооружение. Аналогичные авиабомбы, как керованные, так и накерованные, это было, они были по 500 килограмм. А это такое убийственное, скажем, довольно серьезная авиабомба, разработанная Российской Федерацией. Російські джерела раніше високо оцінили виробництво ФАБ-3000, але зазначили, що через вагу та габарити бомби більшості російських літаків їх буде дуже складно використовувати. Есть и определенные технические особенности использования этой авиабомбы, что такой большой вес и соответствующую конструкцию не могут использовать далеко на всех самолетах, которые есть в Российской Федерации. Російські блогери зазначили, що удар 20 червня не був особливо точним. Але радіус поразки ФАБ-3000 компенсує недостатню точність. Особливо, якщо російські війська зможуть використовувати його у безпрецедентних масштабах. Така плануюча авіабомба має великі проблеми з точністю. Ну, в принципі, це така обща специфічна болезнь цієї категорії авіабомб. Але компенсується вона, к огромному сожалению, за счет, ну, скажем так, военной мощи, да, ну, то есть, да, на уровня разброса при попадении, соответственно, таких авіабомб. Колишній міністр оборони Росії Сергій Шойгу під час візиту до Нижегородської області вперше заявив про серійне виробництво ФАБ-3000, які з додаванням модифікацій УМПК можуть бути переобладнані в керовані бомби у березні 2024 року. Сейчас российские паблики говорят про то, что они будут пытаться масштабировать максимально быстро этот вид планирующих авиабомб, но, скорее всего, у них это быстро, во-первых, не получится. Якщо російські війська зможуть запустити масовий залп із ФАБ-3000, то вони зможуть завдати ще більшої шкоди українським фронтовим позиціям та критичній інфраструктурі. Для протидії українським військовим потрібні системи ППО далекого радіусу дії, винищувачі F-16 для знищення літаків-носіїв бомб на великих відстанях та оперативно-тактичні ракетні комплекси «Атакамс» для ураження літаків на аеродромах країни-агресора.